Х'юстон, Mayday. Всім привіт. З вами Sabo і це DIABLO 4 Beta. Open Beta. Тест 24-26 червня буде проходити відкритий бета-тест на BattleNet. Play now. Да, уже можна грати. Open Beta now through 3 до 26-го. Так що можете пробувати. Зараз бисенько настроїмо стрімчанс і будемо пробувати заходити в гру. 85 гігов вона займає місця. Але у кого швидкісний інтернет, це до години часу, можливо, швидше навіть. Воно. О, Юрець Португалія пише. Warship. Юрець, чекай, Юрець пише. Юрець, я на стрімі зараз DIABLO 4 Open Beta. Тільки прийшов. Warship в стімі безплатно. Просто нажимаєш добавити або грати. Так, хорошо. Зараз быстренько настроїмося і погнали. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Anybody. Я не підключав другий монітор, в мене він є, просто прошу вибачення за настройку. DIABLO 4 Open Beta. Та японський родовий, ну. Так, давай быстріше. Та йо-майо. DIABLO 4 Beta. По-моєму так. sabo08. Це 2508. BattleNet. BattleNet. Відкрита бета. Відкрита бета. Давай. Відкрита бета, частина перша. Я ще не знаю, за кого ми будемо дивитися. Але DIABLO 4 DIABLO 4. Так. 23-му. Так, ніби настроїв. Бажано би це звернути взагалі. Або закрити навіть. Щоб звільнити пам'ять, краще взагалі браузер закрити. DIABLO 4 Beta. Ну що, давайте зараз будемо пробувати.
Блять, сьогодні погодка, конечно. Вообще незвичне потепління. Я б сказав, десь до 20, напевно, градусів. Сьогодні у нас 24 березня, 23 рік, Diablo 4, Open Beta тест на вихідних вікенд. До 26-го вона буде проходити. Так, ОБТ. Ну я не буду, напевно, тут так писати. BattleNet. Ну що ж, погнали вже нарешті. Погнали. Я ще не заходив. Ну, не пробував. Я тупо чекав, бо we expect hyper-evolve during Diablo 4 Open Beta Weekend login time may be longer during peak play time is weekend. Ну, вона доступна, вона займає 85 гіга і ось ми пробуємо заходити. Я не пробував, не знаю, як вона працює. Чи вона взагалі в мене піде, навіть, не знаю. На PlayStation 4 воно недоступно, тільки на ПК і на, по-моєму, PlayStation 5. Або хто предзамовлення оформив. Diablo 4! Єбой! Ого, 149 черга, будемо чекати. Це як в Destiny, коли якась обнова виходить, там чекаєш черги. Ну це відкритий бета-тест у нас. Гра ще не вийшла, гра виходить 6 червня. Тому зараз дуже багато людей. Сікі. 149 минут left. Really? Блін, я не знав про цю фішку, про цю хрінь, що тут треба чекати стільки. Мать моя женщина. Я взагалі чекав, вони мені доступ не давали. Ну, я скачав предзамовлення ще, ну, предзагрузку цю вчора. І... ну, досить немало, 85 гігов. А от тепер ще й чекати треба, блядь. Це стільки, це 2 години чи що? Ти що, серйозно, блядь, реально? На приколі, що? Може якось швидше вона може бути. Ну вона досить дорого, вона ціна її. Дякую. Йоу. Прикинь. Блін, я би знав, я би раніше її запустив би. Це реально більш ніж 2 години. Це десь 2,5. Блін, ну... це, звісно, гонів, реально. Може вона якось швидше піде? Йоу. Може якийсь сервер другий вибрати там? Може там якийсь американський чи що? Може на Європі воно так, бля, чекає довго? Блін, давай, ладно, давай спробуємо, блін. Це гоніво, реально. Звичайно, операція cancelled, тому що 2 години чекати, це, блін, взагалі не камільфо, блін. Ну, я не знаю, ну, а може придеться, бля. Я хірею, бля. Пограли в Open Beta, бля. Так, де тут сервер? А тут немає вибор сервера, йоп твою, блядь. Pre-purchase, можна купити. Ні, тут немає сервера, по-моєму. Download, up, friends, chat, voice, notification, beta. Ну, це бета, да, я понял, що це бета, я знаю. Блін, ну ти япона, мать. Давай пробуємо ще раз, блін, придеться чекати, блін. Я стрім запустив, бляха-муха, знав би, не запускав. 2 години чекати, це, звісно, блін, жесть.
Це, конечно, жесть, бля. О, 129, бля. Вже менше. Вже менше. Давай поки зайдемо в Steam, подивимося на розпродажу. Я вам покажу, що зараз в демках є. Resident Evil 4 уже в Steam. Да. Є така тема. Ми її на Соньки будемо проходити. Сьогодні. Кого це цікавить? Так. Де Юрець? Що він там писав мені? Немає на місці. Destiny 2, Satisfactory, Warframe, Kingdom Come Deliverance. А де ця розпродажа? Вони ж писали, що розпродажа. Странно. Це ще Атомік, блін, продають. Бляха, муха, блін. Steam офігевший. Я буквально сьогодні заходив. Тут писало, типа, весняна розпродажа, там всі діла. І вже я щось її не бачу. А от від Square Enix розпродажа є. А, ось вона. Оце воно. Угу. Так, дивимося, що там у нас. 122. А, демет. Так, коротше, в Steam у нас розпродажа. Від Square Enix до 27 квітня. Що воно бринькає? Що це таке? Що це за діч? Power Wash. Да нахер воно. Forspoken уже 1500. Ну так, грубо. Crisis Core. Ого, 900. Ну ви крейзі, бля. Реально. Фіналка 7 ремейк, блядь, майже 1300. Nier Automata. Блін, гра реально вже, не знаю, 17-го року, в неї 50% скидка, ну це таке, бля. А, ну я її купляв по скидці взагалі. Ще раніше. 122. Tactics Ogre Reborn. Це взагалі херня якась. Final Fantasy Online, доповнення, бля, Endwalker. Бля, Square Enix, конечно, загибає ціни нормально. От Final Fantasy 15 Windows Edition. Оце ще більш-менш, якби я це розумію, типа. Ну, от Lightning Returns 13 фіналка ще, ну, більш-менш ще непогано. В принципі, непогано. Я їх, до речі, колись пробував грати. Ну, фіналка 15, там контенту нормально, так що це, в принципі, якби справедливо. Якщо там ще є доповнення, то це взагалі нормальна ціна. Якщо без доповнення, то, ну, таке собі, чесно кажучи. Має бути, ну, в принципі, фіналка по контенту там багато. Що ще Square Enix продає? Nier, Реплікант, блін. 50% скидка. Хороша тема, мені подобається серія ігор. Nier. 700 гривень, грубо кажучи. Так. Що це таке взагалі? Що це за Онінакі, бля? Я теж Онінакі, бля. Від цієї черги, бля. 119, бля. Онінак. 119 Онінак. Анунакі. Скарлет Крейс. О, це нова гра Valkyria Elysium. Ну, теж така. Так її розфуфикали там на PlayStation, блін. Реально, ну, типу, непогано, але такі, блін, ціни у них просто жесть. Dungeon Siege це також сквери?
Блін, а це офігенно. 18 гривень, блін. Це крута гра, реально. Вона стара, блін. Реліз був в Стімі 2011, вона ще старіша. Вона якихось там 2002, по-моєму, року, чи ще раніше. А ну, давай подивимося, якого вона року. Тут пише 18 гривень, блядь. Вот, 2002, я правильно говорив. 5 квітня 2002. Да, я пам'ятаю, колись її проходив. Блін, офігенна гра. Там ще ослік бігає з вами. Та-та-та-та. Паті, типа, скільки? Раз, два, три, 4, 5. Десь паті 5-6 чоловік бігає, боти. Ну, така весела. Дракони, там всі діла. Блін, 18 гривень реально стоїть. Вообще. Блін, може забрати її якось. За 18 гривень. Може забрати. А ну давай спробуємо. Придбати. Купи? Купи? Нормально. Ну, блін, 18 гривень. Непогано. Стражи, блін, капець ціна. Офігевще. Need for Speed 1700. Dying Light 900, бля. Returnal, бля. Йопта. А де цей Last of Us там має бути? Скоро. Так, резик уже є, но резик ми на Соньки будемо проходити. Last of Us 1700. Що ти робиш? Last of Us, я тобі кажу, блін. Part 1. Down. Непогано. А, ще й з доповненням Left Behind воно йде. Ну, там, конечно, ну да, крута штука. А піде, не піде, не знаю. Captured. Ага, пише скріншот зроблений з PS5. Ну то, блін, ви нормальні взагалі? Зачем ви робили Captured на PS5, якщо це треба на ПК робити Captured? Ну, я щось теж не дуже розумію юмора. Дивіться системки, які, бля, 28 березня виходить на ПК. Мінімальні требування Ryzen 5, i7, Radeon 470 гигов, NVIDIA GeForce GTX 1070, 1050 Ti на 4 ГБ. Тобто, ну, якби мінімалки, якби 4 гігові. 16 гиг оперативи мінімум. 100 гиг свободного місця. Охренеть. 32 гиг оператив. Ryzen 9, Ryzen 5. Ямано. Ну вони, конечно, загнули, бля. І стоїть вона в стімі 3 дня до виходу. 1700. Да, ластуха. Ластуха. Так, що у нас там по цьому? 112, блядь. Та це капець, блядь, ще чекати, блядь. Ну чекаю, у мене вибору нема, блядь. Я мушу чекати. Ну, вибір є, типу, виробити, типу. Можна подивитися геймплей якийсь офіціальний. Офіціальний геймплей. Бета, але там ще, блядь, 120 хвилин чекати, блядь. Diablo 4 геймплей. Бета Xbox Stream Live. Ну, а вже люди вже херячать по повній програмі. Уже херячать. Вот офіційний геймплей на PS5. Necromancer Exclusive. 4К. Давай подивимося. Все одно чекаємо. Review in progress. Ну, блін. 108.
Черга йде. Чергу чекаємо. Чекаємо чергу. О, порівнюють. Блін, ну я стрімаюся, щоб мене не, типа, не... Ну, фул бета, 5 годин. Я стрімаюся, щоб мене не забанили. Але мені цікаво, блін. Оце американський стрімлер. Хтось Резик стрімить, хтось Diablo, блін. Кому що. Офіційний PS5. Ну, блін, реально стрьомно. Да, у нього ще тут ця. Його. Давай отак зробимо. Отак. І попробуємо. Not final. Да понятно, що not final. Так, чекай. О, game. Давай спробуємо так. А що це за хрень? Це некроман. Ого. Блять, графіка в Diablo 4, блядь. Подивіться, блядь, яка графіка. Це в ізометрії, блядь. Це гра, ну ви розумієте, да? Diablo. Який уровень графіки вони впірдолили сюди. От я думаю, її на Соньки проходити або на ПК. Тому от зараз Open Beta от дається для того, щоб людина протестила і подивилася, йде у неї ця ігра, і чи стоїть її це купляти і грати, бо ціна 2500 юах. Ціна гри. І причому вона одинаково стоїть, що на компі, що на Соньки. Одинаково на всіх, що на Xbox і так далі. Бля, ну Некромант, конечно, блін, виглядає топово, бля. Нормально так. Дуже круто виглядає. Попробуємо сьогодні, я надіюсь, що ми зайдемо. Подивимося також Некроманта. Не знаю, я би хотів би... Дається всього лиш 3 дня. Це сьогодні, завтра і в неділю. Я не знаю, як це встигнути ще Сорка подивитися. Чи Рок. Бачите, ще, щоб зайти, черга у нас, треба чекати ще. Ну, Diablo, хто грав, ми рік назад грали Immortal, хто пам'ятає. Було цікаво. Я за Некро проходив Immortal, до речі. Ну, мені нагадує цей Immortal, так візуально, мені це нагадує. Diablo 3. В принципі, воно мені нагадує. І Immortal воно мені нагадує. Тому, ну, до речі, Immortal, хто б там що не казав, мобільна, не мобільна, там вона займає 45 гігабайт. Immortal. І, ну, да, там є мобілка, є оця от, там дана, там хто ПВПшить, але щоб пройти ПВЕшку, там, ну, можна ізі пройти Diablo Immortal, без, ну, якщо не участвуєш в ПВП, для сюжетки, для ПВЕ, вообще нормально, качаєш максимальний уровень, граєш без проблем. Вот Diablo 4 вже тут видно, графоні більш такі мрачні у нас. Прикольно зроблені оці поверхні, якщо помітили. Ну, отакі самі поверхні, такі травичка, оце все, я це споглядав ще, в принципі, в Immortal також було, але Immortal вона була все ж таки більш така яскравіша в тонах, веселіша така трошки була, але побачимо. Сподіваюся, зараз скоро зайдемо. Так, секунду. 98 уже. Черга потрохи йде. Дуже класно. Я дивлюсь відгуки в інтернеті. Багато хто... Я ще не чув, щоб хтось там був недовольний. В принципі, гра ще в процесі розробки. Вона виходить 6 червня. Зараз це... Ну, фактично, це вже відкрита бета зараз. У нас 3 дня. Навіть не, ну, бо буквально неділю там назад, чи скільки це було, 5 днів назад, була закрита бета.
для тих, хто придбав гру, для тих, хто купив гру на PlayStation 5, на Xbox, на ПК, могли попробувати. А сьогодні вже відкрита бета для любих юзерів, для всіх, хто бажаючих, хто хоче протестити, пограти. Сьогодні можна попробувати Diablo. 85 гігов бетка вона важить. Так що я там, в принципі, писав людям і друзям, писав, що бетка, не знаю, хто що там буде грати, не буде. Хазра. Я бачу ці мобіки Хазри. Некар уже он 6 у нього. 5,1 маг. 2 мага. Ну да, так само в Immortal, до речі, була така механіка. Похожа механіка. Похожі механіки, до речі. Ну, графіка відрізняється, звичайно, вона ж більш мрачнувата, але в принципі механіки схожі. Костяна стріла, да, походу він юзанув. Коса у нього. Це некар зараз геймплей, демонстрація. Він ще визиває цього голема, він, походу, голем там ще ходить, я так поняв. Цього некромант визиваючи голема. Ну, бо він, я так поняв, що він з ним бігає. От така шайба, то хоккей ззаді, він такий, вон туди напіває цей. Шкафіна така ходить, вон. Хазра лупаше. Так, що у нас ще? Скільки там? 94. Блін, у нас вибору нема, тому дивимося, поки YouTube демонстрація геймплея, а в мене черга там. Я коли зайшов, там, майже під 200 було, Зараз уже 94 черга. Diablo OBT. OBT. Так, сіки ще. Ну воно щось дуже йде. Тут у нас антагоніст буде Ліліт. Демонеса Ліліт. А взагалі там по лору Діабло, типу, Ліліт ще з одним архангелом, типу, зробили оцього Ніфалема. Типу, за якого ми грали походу в другій, я точно не знаю, в третій, Ніфалем. Дуже медленно воно це все йде. Так, може якусь там музичку знайти, чи що? Може ще якийсь геймплей є. Range Rock. Бета. Соло Dungeon. Play Necro. А тут я дивлюсь по 8 хвилин, що всі некромантом грають. Diablo на XC. Порівняння. Ну, навіть не знаю. Early Access. Мені стрьомно включати чужий геймплей. А там, для PS5 я врубав. Diablo Barbarian уже. Open Beta Changes. Beta Today 9 годин. Да, вот, Beta Today 9 годин PDT. Все правильно. Diablo Gameplay. Це не мій. А похож. Так, 89. Йоп твою дивізію, як воно довго йде. Так, давай подивимося. Official. Що там на Open Beta? Ні, це не Official. Є ролик. Є 41 хвилина чийсь геймплей.
Чийсь геймплей. Що, рискнуть здоров'ям? Не знаю, можуть забанити. А, це при альфа. Це ще при альфа. Це не катить. 17 хвилин Діабло 2 дня назад. Я, звичайно ж, рискую, щоб мене не забанили. О, я смотрю, Шиморо теж вирішив Діабло пострімити. Бачимо в клочі RTX 4090. Понятно. Понятно. А де офіційний ролик BattleNet? Від Blizzard, я не знаю. IGN є. А що на IGN? На IGN? Бета. Друид Некромансер геймплей. Да, от ми теж. На GameSpot, блін. Ну тут тільки ролики. Ну под це понтуті. Так, Gameplay Office Show. Що це за діч? Open Beta Gameplay. Ага, з вебкою челік. Так. Нормально. Блін. Реально стрьомно чужий геймплей врубати. 41 хвилина. All cutscenes full movie. Так, добре, коротше. Блін, ну тут 82, блядь. Що ж це, блядь, робити? 82, блядь, цих. Щоб це подивитися, блядь. 82 цих. Вони, звісно, ну я мав би це передбачити, мав би, що там Open Beta і що там буде черга. Але я це не передбачив, бля. Але я, звичайно, догадувався, що така хрень буде полюбас. Так, ну це у нас Diablo 4. А є від Blizzard, ну, від самого Blizzard. Від самих блізів нема. Бо я бачу тільки ці ютубери всі. Вот, Diablo. Канал. Open Beta. А, є, он якісь... У них ці... Дев-стріми. Прем'єра. Що за прем'єра? Що це таке, бля? 9 хвилин. Cinematic. Cinematic 9 хвилин, де? Час 39. Лівстрім. А що вони тут дивилися? Це типу розраби. Ну там зараз Ліліт появиться. І Архангел Тіріель. True in his holy name.
Бац, спустились. Blessed be the light. I have returned to hell for you. Потужно. Потужно. Так, розраби. Здоров. Кажіть же щось. Що це таке? 75, потихоньку йдемо. Подивимося. Ну, у нас вибору нема, подивимося девстрім трошки. I'm joined here by Joe Shelley, Девстрім who's the по game director Diablo. for Diablo 4. Це and then офіціальний- I have, офіціальні Joseph розраби. Pasqua, who's the associate game director of Бо інші Diablo канали 4. я стрімаюся дивитися, Obviously, this is бо our, можуть like I said, our first live stream банки, here, that's right. live at Blizzard right now that we're doing Live- for live in Diablo the 4. cave. Live in the cave. We're А here. на задньому You guys are плані seeing it for Ліліт the у них first time. This is our статуетка brand new і studio Бао. that we'll be doing Bao, live Lord streams of from Destruction. going forward. You probably recognize some familiar things in the background as Diablo well. 2. We have like Bale back here from the Доповнений Diablo Lord 2 of Resurrected Destruction. commercial that we actually І did with Ліліт у Simu- нас Simu головний Liu антагоніст серії and Diablo Winston 4. Duke, which is really cool. We got like the giant Diablo skull in the background. Блін, вони Our- тут our, реально студія skate така deck. I'm like trying to point in атмосферна. random directions right now as I look at myself on this monitor. Yep. And then of course Lilith. Lilith. Lilith's Yeah. right here. Lilith, да. And what's cool? Oh, and behind Joe's head we actually have a giant treasure goblin. treasure It's goblin. It's the mascot. Oh, that's right, for yeah. Sneaking up on for me. Team Diablo there, great. especially in our building here at Blizzard. But as you guys know, we've been doing developer quarterly update blogs since the announce back in 2019 with Diablo 4. And this is kind of our new format going forward. We're actually going to be doing more and more developer update live streams as we head towards launch for D4 and even post-launch. But this gives us the opportunity of being able to connect with the community, hear from the devs straight from them through a fun format like live streams. So please типу, якщо зробиш excuse предзаказ, то our дадуть, mistakes and slip-ups. I плюшки на promise you Diablo we'll have 3. them. That's the best part about doing live streams and so forth. Amazing. And this image was so Cosplay. cool. This is actually a picture she ended up taking right before the Game Awards performance, holding the Diablo skull. Incredibly Же- like Женщина iconic с in низкой, terms of how с it низкой was. социальной I had no ответственностью. idea she was such a huge Diablo fan. I mean, I detail out exactly what people end up getting for Ну each да, of the different по versions of сеттингу the game. похоже, типа Сукуба. I know that the first version, obviously, is the standard edition of the game Лилит. itself. And if you end up pre-it, I've been using this Це around якщо робиш Aldraxis предзаказ myself на- while playing Dragonflight. Якщо It робиш just looks предзаказ на so Diablo cool. 4, And то it does come with в the Diablo 3 pre-order in тобі the game in дають, itself. типа, And if you get pre-order PC, you Крилишки, actually get it now. And if you сет. pre-order on console, you'll end up getting it at launch with console when you can link your BattleNet accounts. Ну, yeah, and you know that mount is based on a character in Diablo 4. Yes. Uh, Spoilers. типа дрібниця, ну приємно. But yeah, Окей, we won't нехай. spoil everything, but yes, it most Але, в принципі, definitely якщо вже is. виходить Diablo 4, And then то there вже... is the digital deluxe ну, version типу of the Diablo game, 3 грати. and we also have an ultimate типу, version of the game, but with the digital чому deluxe прикол? version of the game, you Це лошадка do на actually get early Diablo access 4, to оце, the і launch пет на Diablo of the 4. game, which is Я так зрозумів. really, really awesome, and it ends up coming with an additional mount in D4. And в of чому course, прикол? it also does come with the battle pass in itself, the premium battle pass for the game. And Що вони I know we have впердолили an image цей here for the Battle Pass ultimate Diablo version of the 4? game as well, which comes, you know, with Зашибись. the emote. that's right, the wings of the 70 wings уже. Уже which will allow 70. you to have Inarius wings 70. in the game, show them off in town with your emote.
emote button. Yeah, and we've gotten some questions from the community that we wanted to talk about regarding the at least with the premium battle pass itself, because I think there's questions related to pricing of what the battle pass is going to be. It is going to be $10 in US dollars in in-game currency value for the premium battle pass. So you get that included with the digital deluxe and the ultimate version. The ultimate version does come with like the tier skips and so forth. But then, and there's also questions related to early access for the digital deluxe and ultimate version, because I think some people were wanting to know, like, oh, does that come with early access? Does that mean I have like a massive leg up on people? And I know you guys wanted to talk about that a little bit more. Yeah, so I think there Я are two скачав points there. One is getting early access to the game's release that you get through the навіть не deluxe version, вчора, the а ultimate навіть edition. позавчора. And the thing I want to be 22-го. clear about is that the game сьогодні у will нас not be 24-й. launching in season Вчора 1. я Season 1 will arrive вчора я weeks качав after the Резик launch of the 4. game. Там була And предзагрузка вже. when season 1 starts, everyone will be Вже starting at сьогодні the same time. подивимося. Everyone will have an even playing field. And бо a я не lot of our врахував competitive того features факту, like що leaderboards and those kinds of що things тут are буде going to show така up in черга. seasons. So folks who get early access to the 68. game will get to check it out early, but you don't have to worry about any unfairness in terms of seasons. Yeah, and I know with like the premium battle pass and so forth, like there's like Він каже, я some купив tie-in, Battle or Pass, some а ви? questions tied to like season journey and everything. Yeah, this is Да, a good actually. да, I'm glad we have an давай, opportunity to купляй talk about this a Battle little bit. Pass, нормально, So не there's, I think жмись. there's confusion about 10 the distinction баксів, between the давай battle pass сюди. and the idea of the season На journey. базу. And the season journey is still in Diablo 4 in the same way that you found it in Diablo 3, and that it's kind of a chapter-based це mechanic типа that Battle as Pass players are Diablo progressing 4 through the буде, да? season, able to complete these various objectives tied to each chapter. We've made some updates to the way the feature works. You'll be earning like rewards for your character as you go through the process for this, but you'll also Лойки, be плюшки earning favor получаешь, by completing chapters of the season там journey. Super Deluxe And that Edition. favor This because of like all the cool items Super and so Deluxe forth in Edition. it. We did want to, yeah, we have an image right here. I mean, it looks amazing. Дивись, свічка така. We did want to clarify in Блін, the pricing of the collector's box. Артбук. Right now, it is priced at Коврик. $96. Плакатики всякі. And it will be available on the Скільки воно Gear стоїть? Store, Штука баксів, in бля? North America, EU, UK, and Latin America Скільки after це the стоїть, stream бля? itself. And then in Australia, New Zealand, А, and in карта Korea, they will цього, have those нова карта available нових земель. at select retailers for people to actually pre-order as well. So there is going to be options here for people to check out or purchase the actual collector's box. There is one other question. I know that a lot of people are going Це have asked колекційний about, like, набор. hey, does this actually come with a copy of the Колекційний game? набор. It doesn't. This is just a collector's box of all the items that are inside, like collectible items that people would want related Collectible. to D4. But this also gives you a little bit of flexibility too, because you can actually end up getting a standard version of the game and a collector's box if you prefer, or you can get the ultimate version of the game and the collector's box. So you can kind of mix and match depending on exactly what you specifically want for your own needs, because there's you may be like wanting all the collectible items and as opposed to all the digital items or so from that end. But what's even cooler is that we actually have a collector's box here. Yeah. You do. So we do want to show it off for the first А, time. ось так Look at виглядає. this. Ого, This нормальна thing is коробка. So we're going to go through a few of the items here. This right here obviously is the box with like the gates of hell opening up, and it actually I'm does. trying to adjust it for the cameras to make sure people can Open really up. see. Exactly. Professional hand models here. Oh Everyone. yeah, clearly we're very good at this in particular. But it's really neat in that like even like it just opens up like the gates, and I think that there's a plan to do more. Have like Correct. more of an Yeah. unboxing videos. We're gonna show off some items here, but then after the stream, we Покажіть. are most definitely hoping you guys actually check out really, the покажіть. Diablo YouTube channel, because the Diablo YouTube channel itself is gonna have a full unboxing of all the items and give you like a little bit of a closer look and details and so forth. But we do want to show off what we can here for sure. Yeah. So the first thing we have is like one of these prints. Correct. Yeah, well, there's two different prints that actually come, or actually, I guess almost three different prints that do come with the collector's box in itself. Of course, some people may be familiar with some of this concept art that we've actually shown off in the past, and now you'll have your own map prints of those. And then we have another one down here. We're here. Of this loving couple.
О, Yeah, it's the оце happy, круто, the happy да. couple, right? Круто, круто. The Inarius Lilith Lilith и combo here of the Tyrael. concept art between both of them. Inarius in chains there. Я не Yeah. знаю точно, Yeah, це it's so Тіраель чи cool. який це архангел, We'll але look at these похоже на characters this Тіраеля. way. Так. And then we have There's the like things. There's things. yeah, we have Може, the це не Тіраель. А це ж таки the Haradrim прикольно. pen as well, which is really cool. And I you can be like, А що це таке? I guess Tyrael now in the story. Yeah, this is so cool because we had to build the Haradrim. The Haradrim are a key part of the story of Харадримський Diablo 4. якийсь and символ, да? So we needed to design Захисту, да? Якийсь a чарм, symbol чарм. that appeared in game that Амулет. was really iconic and part of a symbol Yeah. of their order. Не видно. And it turned out to be quite important. And so we decided to make this physical pin so that you could kind of Ручної the secret роботи, club. да. yeah. That's right. There you go. Ручної You usually роботи, can join да. an order of secret demon Це hunters зроблено going across з sanctuary, крові trying to keep things дівственниць, safe. да. Exactly. This is actually one of my absolute favorite things here that we're about to show. I want to make sure that I А actually це get з the right кожі side up. дівственниць зроблено. I did not. There we go. I did. There we go. Live. Yeah. Yeah, this is the cloth map here of and реально I схоже think the coolest part зроблено, about блін. this is actually a full representation of like the areas you'll be playing Yeah. in Diablo 4. That's right. Круто. When we Це реально. went to build the world of Sanctuary for Diablo 4, one of the things we wanted to do is make sure that the game map had the feel of the kind of map that you would have that people made when Да, they цікаво, thought який це maybe there were a bunch of промежуток serpents in the water. часу це Right. буде And, происходити and so it Diablo was so 4. cool to build all of that art for the map and then getting to actually represent that as a physical object in the cloth map is so cool. And there are even more embellishments on this map. A lot of the art. Якщо хто there не at the розуміє, що bottom, происходить, я чекаю and all чергу, around the щоб outside. зайти в Yeah, and гру. the framing is so cool. Зараз like Lilith's ОБТ at the top Diablo and, like, 4. kind of center frame there, and then of course, like we mentioned, like 53 there's points in the game like Scotsland, Dry Steps, etc. Відкрита бета, вона безплатна, 85 гігов вона займає місця. The map in Diablo І 4 можете is скачати і essentially пробувати. this, which is awesome. So. Yeah, I'm just a huge D&D and RPG nerd, so like Зараз anytime поки a game чекаємо, has я a щоб cloth просто map that тупо не comes with it, втикати. like I'm just so Включив ecstatic девстрім just to hang that up someplace and just put it команди somewhere. BattleNet, So Blizzard. I'm really stoked to see that we І actually вони have показують this. колекційний And набор. then we have There's more. there's Art certainly more. book. We have the art book, which is massive. Да, я Yes. би не Here you go, Adam. відказався Oh, від yeah. Hand that to you артбуку. awkwardly. Yeah, I will attempt to flip through the. Accepted awkwardly, yeah. But yeah, it's got it in itself. It's a bunch of different круто. art that obviously the team has been working on within the game and so forth, and led by our wonderful art director John Mueller. right. But yeah, it's Художник pretty Джон awesome. I'm so Міллер sorry. There's малював. like super glare. Somewhat glossy. It's very nice. Glossy pages, everyone. It looks great. But yeah, this thing is massive. It's super Yeah. heavy. It's hundreds of pages here. I mean, which is really cool. it's that's how thick it Кажуть, is. що тяжка right? Like, книжка. this is a lot of art. It's really cool. And we can Yeah, only show you a little bit of very it. cool. And honestly, if Дуже you've, крута. like ever pre-ordered like a collector's edition or Які- anything like that якісно, да. from other Blizzard titles like World of Глянцеві Warcraft and сторінки, everything, всі the art діла. books from all the art А, teams так. here have always been so phenomenal. Вони показують And that's just речі з another, so- колекційного That's not набору. the last piece here. We have Yes. this. We have the candle. Yes, the Candle of Creation here is Yeah. included. This is kind of like the main centerpiece for the collector's box in itself. This thing Collector's is box. really awesome. З колекційного набору. It's pretty hefty too, and it's great because it's double-sided here, so you can kind Ну, of choose sides. якщо depending гра on стоїть what 100 you want. баксів, да, Lilith on грубо, one side and просто Arius on стандарт the other. едішн, Didn't we You just know? do то like a Twitter колекційний poll for набор like десь Team буде Lilith стоїти and десь Team під 300 Arius? баксів. We did. I will say всі the речі. results blew me away З книжкою, because це все. I think if you З asked me like картинами, you know цим a month підсвічником ago, цим. I would have said Team Lilith would have been. Ну, нехай там Would ще have crushed, футболка yeah, yeah. якась буде. Yeah, but it Ну, що це ended все at на a 300 50-50 бачей, да? Ну, split. So there are most definitely a good mixture of fans between 48. Inarius and Lilith, but yeah, the candle itself is really cool. There's a ton of detail on the Ну, actual чекаємо base, ще as трошки, I'm covering чекаємо. with my У мене вже hand. 48 Hand model, черга. everyone. And then, of course, Думаю, it's even got some за extra який details клас here пробувати? Сорк, on the bottom specifically. Сорк, Fallen Skulls. друїд, You can really see some of некромант. the,
the Сорк, detail of друїд, Inari's некромант. cauldrons. Варвар мене, в принципі, не цікавить. It's hard to show off the level of detail, but Рок, thankfully we have a video later. We'll talk about some of цікавий, these things. Exactly. We have some але images going мені up as well. Сорка Yeah, більше and it's got, подобається. actually got a, because this is an electric candle in І itself. ну, This is чарівник. not like something that will І саме just більше disappear мене after цікавить you це use it. некромант, There's в so many принципі. uses and so forth. Некромант But і друїд. it is battery operated. There's a switch on the side and so forth. Друїд, But я you can думаю, then have також it, ну, має бути either, прикольний on геймплей your за desk нього. while you're working, Але or, некромант все ж you know, and you can таки, flip it from side to side, ну, depending on мені він which- більше цікавий. who you want to Ну і Сорка. be in favor with. Mondays with Lilith and Чарівник, Tuesdays with Inaris. Exactly. So yeah, this is the всіх collector's частинах, box itself. As I Diablo said, 2, we will have Resurrected, an unboxing Diablo on our 3. YouTube channels immediately after the live Сорк stream. завжди So make грали sure to check першим that за out. Сорка, And бо цікавий pre-orders геймплей. should be going live Бо after магія this завжди live stream зроблена on the круто. Gear Store. So, and that is in again North America, Latin America, Europe, and the принципі, UK. некромант це And then теж, in Australia and Korea, it will be available Він теж at коштує, в certain принципі. retailers. So make sure to keep your eyes peeled В принципі, for друїд, він, по суті, those лісник specific якийсь, regions and where those ну, details по are going to ходу be. So, справи. this is the collector's box, so it's actually Друїд. really cool. Теж якась магія super excited. друїдська. I'm sad I'm Ну, not по going to be able to суті, like ні? immediately run over and pre-order it itself because We gotta do this. I got to do this. But we actually have a lot of other things to talk about. As you guys know from the Game Awards and what you probably saw in the beginning of the live stream. Speaking of which, I do want to apologize for our counter. На Game It Awards clearly looks зимою like показували Belial has gotten to our ролики counter at the beginning of the Diablo. live stream. It was moving a little slow. Геймплей Lord of показували Lies за most там definitely has taken некроманта. advantage of it. But we Трошки. did start perfectly on І time. ролик But показали. at the Game Awards, we did reveal Некромант реально схожий на the цього. new cinematic. Мерлін Yeah. Менсон, for бля, Diablo цей 4. співак, бля. Yeah. And I think this would be Rock just one more a good refresher, just in case if you're jumping into the live stream now or if you 46. haven't taken a look at it. I've seen it a million times, but let's take another look at the Inaris and Lilith trailer. О, ще якийсь ролик зараз покажу. А, ну це цей ролик за Некро. Чи ні? Tin honon exousia. Це... Anhura tin exousia. Якого хера вони полізли в ад, я оце от не поняв. Або це не ад. Або це гора Аріат. May we fight true in his holy
Тож я повернувся. a million times and probably like half the Ватсап views on за YouTube тобою. in it itself. Are you? I am. I am boosting the YouTube viewership. Може, все ж all таки by це не myself. Тіраеля, це цей муженьок. Honestly, it's probably one of my Ну, most favorite типу, cinematics вони ж that, там you know, робили our разом SFT Ніфалема, team has всі worked діла. on here. It's Любов у It's них була. incredible. I think А потім it'd щось be good пішло to не like так. kind of help inform the community because I know a lot of people. If you follow Diablo, you know who like Lilith and Inarius are. But then there's a lot of questions related to like who is Lilith, who is Inarius, how important Кто are they такая within the Лилит? Diablo universe, and it'd be kind of like great to Yeah. give a little primer on that. Yeah, so, you know, Diablo 4 focuses on the По-моєму, world of по-моєму, якщо я не Sanctuary, помиляюсь, and Ліліт it's, це... the world itself was created by Inarius and Lilith. You know, the universe of Diablo, there's this eternal conflict between heaven and hell with the angels Ні, ну це on понятно, one що side and the конфлікт між demons on the Адом other і side. Раєм. And Inarius and Lilith got tired of this and wanted to have a third way, and they created the world of Sanctuary where the humans live, and Diablo 4 takes place. They sort of abandon their responsibilities, sort of, right? Like they're expected to continue this war. Well, that's certainly the take of the demons and the angels both. Yeah, absolutely. And so, you know, these two characters, these two antagonists, are a central part of Antagonist. the story. Lilith. As you adventure through the world of Sanctuary, these two founders who do not see Два eye to eye at this основателя. point, certainly Це Архангел і Ліліт. are a key part of the story that Diamond. will unwind. Yeah, so being able to like explore like Lilith as a character, explore Inarius' characters and like their motivations, kind of what led them to where they are now and why things are blowing up the way they are. Yeah, definitely very important to the overall story. Very cool to explore as well. Yeah, and I think like the cinematic showcases like amazing moments, especially for Inarius. I mean, he's very much center stage for kind of the first time that people really get to see or experience him in a Diablo game beyond just like the lore, the discussions, and so forth. And I think like just seeing his power and what he represents right there was amazing. Yeah, Inarius is a force, to be Yeah. sure. And, you know, it's so cool to be able to tell the story in a way that we can have really multifaceted characters that have real motivations, you know, like you were saying, but also be able to represent the raw power of some of these characters like Inarius. Like, when you think about that shot of Inarius' wings, you know, getting to see them over the army there, and... Like spreading out super wide. Yeah. Yeah, absolutely. And, you know, angel wings have been such a beautiful part of Diablo games for a long time. You know, I think back to the scene with Tyrael in the World Stone and how his wings were represented there. The way that they can move, they have kind of this quality that you know, I don't think I've seen any other wings, angel wings, that are represented quite this way. They're just incredible. Yeah, they feel very iconic to our angels in Diablo, right? Absolutely. Yeah. And then, of course, they're not just visually cool; they're also functional. You can see in the cinematic we just showed, when he lands, he actually impales a number of fallen off screen. With his wings. Yeah, this is honestly one of my favorite parts where he's just like coming down and Там the дуже fallen крута are in музика, awe, ще and obviously ambient he's класний, just саунд impaling дизайн. them, and the Візуальна частина дуже гарна. feet Якість, дуже landing on the якісно ground and пророблені like деталі в the Діабло amount завжди. of impact he has while doing a Дуже soft landing віддають вони is шану just дрібницям. insane. He's І у нас you can tell he's got something on his дуже mind. якісні He clearly has an деталі. objective, wants to most definitely go towards it. It's just insane to see the power that's behind him. And I think one of my other favorite moments is the kind of the pulse he sends out that like completely brightens up hell. All the fallen are essentially like blinded by it, but it's got this unique sound to it, and like a little bit of like fun Diablo lore is that like там такий було angels in коли Diablo це are beings зробив. of light, and the sound and like the resonance are all tuned to the crystal arch, and it's almost like you're hearing his unique sound that he actually sends out, which just causes all the fallen to immediately move off.
and be scared of like his power and what he brings. Yeah. So yeah, there's so much in regards to the story between Inarius and Lilith, and you know, it's weird to also think that Inarius is also kind of was originally serving under Tyrael, which is obviously a very familiar name within Diablo. So there's a lot more to reveal that we're going to be doing here over the next couple months as we lead up to launch, and of course when people jump into the game for the Diablo 4 можемо story. поки що But that поїсти cinematic піти, was поки там воно відлік іде Yeah. зворотній. The next big thing that we did want to talk about, and this is a huge part because this is actually kind of a new thing that a lot of the community may have heard of, but probably don't have full details on, and that is the Codex of Power. Oh yeah, Codex of Power. Yes, the Codex of Power is a brand new feature that's coming into години, Diablo поки 4. зайде в гру. It's a gameplay feature, and блін, мінімум Mr. годину, Joseph мінімум. Oh yeah, yeah. can give us a little bit more Черга. I'll details. talk about this. So this is one of those things I would have loved to be able to talk about in a blog a while ago, but we weren't quite ready to reveal it at that time, and there was already so many things for us to discuss. So the Codex of Power is this new тут є crafting feature that данжики. we'll bring online in Diablo Типа 4. можеш соло Really, закривати, really можеш excited about коопі it. What it закривати. allows players to do is, Данжики. as they're progressing through this, the massive interconnected world of Sanctuary, they're going to все be ж таки discovering воно- lots and lots воно of схоже dungeons з as they Immortalом, go. схоже з And when they третім, find але these все ж таки dungeons and they delve відрізняється. deep into them, at the bottom of them, they're going to find what we Звичайно, call що Codex of Power aspects. And an aspect in the а Codex of воно Power is effectively a legendary power that's якісь been kind of елементи in this навіть із very particular другого. form. And every one of these dungeons that players progress through in the overworld has a unique Oh, cool, legendary cool. power via the aspect found inside of them. Yeah. What I love about that is that you can create a new character, and you can look Це за at магічку. some of the Ну, powers блін, ну that магічка are available through топова. these Я от dungeons думаю, за мага and say, грати. okay, I really Я want от to подумаю, target this або за power. I'm мага, going to go to this або за dungeon. некра. Ну мені, Yeah, звісно ж, and за get некра that power. більше So хочеться, you're less але, dependent on like, блін, well, I ну hope маг this же, power він же drops. топовий. Absolutely. So there are limitations in place, but Магічка to your point, така that is basically Я the дивився intent, теж right? ще Is to пару give players роликів в some інтернеті. manner and measure of control over the Взагалі, nature вони of their так build as they're класно beginning тут to go through графулю those steps. підтягнули, блін. But the Там, Codex of де, Power is a way for them to basically take створення these цього aspects, перса. and then they're able to go back to a crafter back in one of Ну, the major там, cities. слухай, Our ну, new зараз, occultist коротше, crafter, actually. сподіваюсь, And when they що go to the occultist, they can побачимо hand off the. Actually, we're Блін, showing ви right now. Our подивіться, sorcerer's скільки friend has just earned кодекс, aspect of overwhelming там, bolts, which is скільки going to тут allow her скілів charge буде. bolts ability Я дивився, to go and fire дерево 2 more скільки projectiles with each скілів. cast. She's going for like an up close and Там personal melee просто, lightning build. So this shotgun approach дуже for her вони spenders багато will be really, щось really useful. поміняли. More bolts, more damage, definitely very good. Minor trade-off of the mana cost, but still what ends up being worth it. in the Ну end. да, вони таке Here we can більш see that мрачніше the зробили. sorceress is now І мені heading здається, over to воно the якесь occultist схоже з and is going to be Immortal. choosing to imbue this aspect Блін, into one of their інвентар key який, items. йоп. So she takes the item. This is so you're looking at a lot of work in progress stuff that we're looking at here because this is a live cast. We'd like to be able to show Можна some ці things off. прокачувати речі, робити You have an opportunity to go and камушки, basically override єми existing оці legendary power on this в and речах, put in the new бачите? power they've just collected through the Codex of Power. So in this way, Інвентар players такий get this підтягнув, deterministic way to kind of collect a series of these legendary powers that are out there in the game for them to find. But it's not Клас. all of them. You can only find some of the legendary powers overall in the game. There are over 120 dungeons in the game. So this represents like a lot of really exciting and interesting things for you to collect as you're going through these areas. Ага, і ще наділь... Also, і дає якісь свойства you don't магічні. just find legendary це як powers у for your class. кузнеця You ви find можете legendary робити. powers for all of the Це classes типу as you go, а and це і є some кузнець. ones that can work on multiple classes as well. And we think this is really cool because every time you find an aspect through one Це put in магічка, your я так Codex of поняв, це Power, вже якийсь this is високий now рівень. available to all characters in that realm. So, 40-50. for sake of argument, if we're playing in season 1, every character that you make, let's say you're playing your sorceress first, and you go find a whole bunch of werewolf, druid, based aspects as you're playing. When you go and you want to build a new werewolf character or a new druid character, you have all those aspects to play with from level 1 as soon as you want to start kind of like leveling up gear and getting into a position where you can make use of them. That's We love right. this idea of like making it so it's easier to go play with other builds. Yeah, I love too how we've really been thinking about crafting in Diablo 4, and I love how the occultist figures into that crafting, right? Because, when we think about legendaries in Diablo 4, what we're really talking about is the legendary power, and that legendary power can be moved around. You can use it to upgrade rares, and the occultist is sort of the central point of all of that
all of that crafting with it. That's absolutely right. So that was one big change we added with, and we've talked about in previous blogs before. But one big change in Diablo 4 is allowing legendary powers of a particular type to roll on lots of different item slots, which gives players an interesting game of deciding where they want to place certain powers to make the maximum use of them for their builds. Now, the Codex lets them put them on the slots that are appropriate for that power. They can choose, right? But another limitation for the Codex power, in addition to not actually having the ability to collect all of legendary powers in the game, there's many, many more for you to find as you're playing through Diablo 4. Those powers also are always rolled at the lowest level of power possible. So it is always better for you to go find a legendary item that has the power that you're interested in, and then you can choose to use that item directly or extract the power from that item into an aspect crystal, then go in and print into your own item of your choosing. So those legendary items you find out in the world are always going to end up being more powerful as a general rule. Yeah, I really like the idea that, like, no matter what, like, finding stuff is still going to lead to, like, you know, potentially the best opportunity of getting the most amount of power, but you still have the customization ability of being able to, you know what, I found this power, I would still like to use this on another piece of gear and add that within the Codex of Power, and you still can. Yeah, that's one of the things that's great about it. Exactly to that point is that you can have, let's say that you are leveling up and you get a legendary power that you really love, and you start to sort of make your build around it. With the Codex of Power, you can acquire new gear, and in fact through essences as well. And you can extract, you can bring that power with you, so you can maintain that build. So you're not sort of losing a core part of your build as you're getting new gear. Yeah, and the fun thing about this is that we do want players, as they're beginning to go through their class phase, they're making their skill tree selections, they're going deeper and deeper into this, they're making their fun choices. We do want them to be able to still want to chase certain other powers. Like, for example, for this, like, you know, kind of like melee-focused lightning build, the player here is participating in right now. Like, there are other powers that they really, really want for this build. Like, there's a lightning bolt legendary that is going to allow lightning warp legendary. It's going to allow them to have the sphere basically orbit around them as part of combat, which, as you can see, would be awesome when they're teleporting into packs of monsters and trying to deal damage when they're up and close and personal. There's lots more things for that lightning sword to collect as they're going through, and then hopefully find the very best versions of those legendary powers as well as just finding them in the first place. Yeah, so I know with the Codex of Power, this is kind of a new feature that's coming in Diablo 4, and we'll have more information and more details regarding, like, different parts of the Codex of Power, and what the different powers you can end up finding and so forth to imbue onto actual weapons or gear in general here in the future, plus other mechanics and other systems that I know people have been talking about and wanting to know more about here in the future. But I did want to leave some time for some Q&A, because I know we've had a lot of different questions that we've seen pop over the community here in the especially in the last week with all the announcements that we've actually had related to Diablo 4. And so I wanted to make sure that we spent some time on those. So we did collect a lot of these questions through different community channels, like some of our forums on like D3, D2R, where people are posting about Diablo 4 there, to Reddit. Some of our these questions actually came from like social media, or even our content creators that actually do focus in on Diablo. So let's kind of like jump into a few of these specific questions if we can. So first one we have is like, what learnings did you guys apply from other Diablo games to Diablo 4? Yeah, this is a great question, because when you think about the history of the Diablo IP, of all the games that have come, what we wanted to do is capture the things that players loved about each of those entries in the series. And when you think about, so we really thought about how Diablo 1 really established sort of this tone of gothic horror, this really dark tone that was quite different from other things that you would see at the time. And we wanted to carry that forward and recapture that in Diablo 4. And then when we look again, what do players love and hold close to their hearts in Diablo 2? And we really wanted to capture that essence of having systems that unfold out and have all of this depth and ability to, look at it and nuance and think to yourself, okay, well, I'm really going to learn all of the details of this, and I'm gonna by having a deep understanding of this, I'm going to optimize my character in ways that people who don't understand these nuances will miss.
and Yeah. and I will feel like, oh, I really am optimizing through this system in that. I Yeah, really the kind of- character's really like an expression of the choices you've made while you're leveling up and like making interesting Там decisions, юрец- right? Like That's a great point. It's really, really important. A lot more of that power is based on decisions that players made along the way. character intentionally. power on the character Yeah, itself yeah, versus just stuff that you the wear. itemization. Absolutely. And of course, when we think about Diablo 3, we think about the fluidity of combat, Юрец. that sort of action aspect of the action Так RPG. базова the гра. It feels moment-to-moment really good to kill gameplay. monsters in Diablo 3. Безплатно. Yeah, and Diablo 3 Yeah. added so much to not just the player Наш the player бесплатно cast interactions. всім. When you talk about hit frames and contact frames and all of the sort of nitty gritty of how that smoothness is achieved. Warship But цей also товар the effects on the там, monsters der exploding, також various ways that monsters can можеш die, спробувати. death kits, all of those kinds of things. And we wanted to make sure that we represented that in Diablo 4 and Important. even at a grander scale. I mean, you can't behead a fallen, then what are we even doing? Вроде Yeah, Exactly. what are we even doing here? Exactly. Cool. Точно. For the next question we have, as I'm like dodging the camera and so forth, how does the Battle Pass work, and So how long does it go бесплатные for? игры. I know we talked a little bit about Battle Pass, but I think this is actually a really good question as well. Yeah, it's a great question. So the Battle Pass will last for the entire duration of a season, and a season is 3 months. Yep. So you'll have plenty of time to work your way through the Battle Pass. Active players are going to have no problem with that. You're not going to run out of time. Yeah, and you'll be earning progress, like I mentioned before, by completing content in the season journey, but also just by like я killing думаю, що це monsters, going through невелика dungeons, жертва, completing quests, like everything you тому do що is гра sort of реально earning progress стоїть towards 2500. your Battle Pass progress. Yeah, and I know that Почекати годинку, зайти, because щоб we talked about поюзати, я season думаю, journey це не проблема, beforehand and so forth, and again, that's just принципі. an opportunity for people who even don't have the Battle Pass will still have an opportunity of actually going through a season journey similar to what they kind of experienced хоча with б Diablo знати, як 3 вона працює and earning на- things and на so ПК. forth from that specific moment as well. Oh, I want to call Соньки one more thing, because I на think there's another PlayStation question here навіть that її sometimes немає is kind of asked, бети which is how long am I expected to like play in order to like progress through the Battle Pass? And like that's На like Соньки close to like, є, between 75 hours ish. типа, Like it's in that kind of її realm продажа for the most part. в сторі. And this is important because we don't want you to think like you hear Ой. that there's a Battle Pass that's going to last for 3 months. Am I expected to play every single day for 4 Що hours вони for про 3 months? Battle Like, that's Pass not тут how this works. розказують, блін. We really want people to engage with it at a pace that is appropriate to you. Так, and блін, feel that сама you have гра, time блін, necessary to, стоїть, like, really блін. go through the whole thing. Реально, скільки це виходить? Next question that we have here Скільки is це? when does the first 2500? season of Diablo 4 actually start? That's right. So we'll be able to share more details about the exact нехай dates of when the поділити season на- starts, along with more details about the first season, what kind of exciting things you're going to get to see coming soon. But 2000 це the key thing to know is that the game will launch in a pre-season mode. Yes. Блін, як я and математик, the season will бляха-муха. start Ну це десь some близько weeks after that. $70. Yeah, and so for Гра those стоїть. that do end up pre-ordering again on the Не херово digital так. deluxe or the ultimate version, and they have the early access period, Ну, your early це вже access така will be справа. within the preseason, so it's not an opportunity to get a leg up over other people in regards to that first season for Diablo 4. Yeah, I really want to make sure people have time to like really play through and enjoy the campaign and see all this content before they get ready to start fresh in season 1. Exactly. Next question: if I want to play Diablo 4 on PC and console, do I need to purchase the game for each platform? Yes, so you do need to purchase the game for each platform that you want to play on. Correct. But all of your progression, you can play between platforms, and all of your progression is cross-platform as well. Yeah, and just to reiterate вона as буде well, is that if you do cross-platforming. buy the premium battle pass for Та like ти PC що? and you also play on Xbox, for instance, your battle pass does carry over because it is part of your BattleNet account. So you'll end up progressing both on whichever platform якщо that на you ПК actually і на do, Xbox, то play on. You don't need to cross-platform. purchase a battle А на pass for Соньки? each specific platform for each time you're playing on like PlayStation or on Xbox and on PC. That's right. Cool. Will familiar Diablo items be returning to Diablo 4? Sorry, I'm like ducking around to look They will. around. They will. Joe, I Yeah. think you have some. Yeah, so like I mean, there are a ton that are returning. There's Shaco's coming back. Windforce is coming back. Grandfather's coming back. There's like Mage Fist is coming back. And these are unique items. So right? yeah, I'm sorry. Oh yeah, so the that's a really good call out.
So there are legendary items we talked a little bit before. That have like really particular powers, and then there are unique items that are much more powerful than legendary items are. Now, legendary powers can show up on any slot. Unique items come with like a pretty fixed loadout of like types of affixes that can appear on that thing, and then what the special power is tied to the unique item on its own. And they're really they're difficult to find. They're really rare. They're fun chase items, and you can really build exciting builds around some of these things. But we've taken a lot of the ideas from these items from previous games, kind of reinterpreted them to make sure they work with Diablo 4, but tried to retain that thematic essence to them. Like, it's been an exciting challenge for the team to kind of go after and try to bring in. Yeah, we have a ton. Diablo items returning. And, Fan favorites. And a lot of new things too. So there's a mixture of both, but you will see some returning favorites. Yeah. Awesome. And I think that is the end of our questions that we have there, specifically that we ended up grabbing. I know that we wanted to make sure that we had enough time and so forth. And but I did want to thank you guys for joining, and thank you guys, obviously, for joining us on our last live stream. But I'm going to throw you guys, before we leave, some quick, like, fast-paced shotgun questions, because I want to make sure that we have all these and everything like that. Sounds good. I'd be curious to know, favorite class in Diablo. Так, чекаємо на хвилину. Момент кульмінації. Ой. Йо-моє, блін. Нарешті. Нарешті. Continue. Screen reader. For party screen reader. Player high color. Color blind. Це для English сторони. Погнали. Ooh, yeah! Yeah, boy! Roar! Open beta! Ти. Thy eternal light protects me. Thy divine wisdom guides me. Don't my path is wrong to darkness. Guide my soul to thy sacred light. Blessed Akrat, thy eternal light protects me. Thy divine wisdom guides me. Quiet. Though my path is wrong to darkness. Shut up. Ого. They have our scent. Run! Blizzard Entertainment представляє. Just keep running. Are you out of your mind? He's not going to make it. He has to. Blessed Akrat, thy eternal light protects me. Thy divine wisdom guides Look at me. All the gold we want is right there. No, I just came here for knowledge. They're coming! I know. Get over here! Now, breach the seal. Get us through that door! Oh, light, help me. By three they come. By three thy way opens. Blood show. This doesn't make any sense. Blood is the key. Blood is the key! What?
I need two of you! No! Go! I'll hold them! Go! So, it says the blood of the willing goes... You gotta be kidding me! It worked! We have to help him! He's dead already. It's a shame he didn't make it. Oh well, cheer up. Gold splits better 3 ways instead of 4. Must be hidden here somewhere. Read this. By 3 they come, by 3 thy way opens, by the blood of them willing. Hail. Hail the Creator. Ha! Hail the daughter of... Oh, no. No, no, no. What about the coin? What's it say? This is forbidden. This is a summoning. I cannot speak. Don't lie to me! We came here for treasure. Це, What коротше, is this це place? вони шукають ці I don't know. скарби, а це Maybe- вони знайшли maybe могилу it's a- Ліліт, коротше. Or a tomb, or... Врата. Пісець острів. Ох ти, ніхрена собі. А там третій ще, бачиш, є. Blessed I cried. Thy eternal light protects me. Thy divine wisdom guides me. Though my path is wrought upon us, guide my soul to thy sacred ways. Охренеть. Only of this, І третій ще є, бачиш. thy salvation. By 3 they come. By 3 thy way is. By the blood of the willing. We call thee home. Come. Blessed I cried. Thy eternal light protects me. Thy divine wisdom guides me. Though my path is Open wrought your eyes. Eternal light protects me. Eternal light protects me. Eternal light protects me. Eternal light protects me. Eternal There light... is no light here. You came to the darkness for knowledge. Yes. And all the knowledge you seek is here. Surrender. Speak the words. Call her home. By 3 they come. By 3 thy way opens. By the blood of the willing, we call thee home.
water of hatred. Creator of sanctuary. Hail. Lilith. Blessed Mother, save us. Ух. Пафосний такий вступ. Так, ну що ж, будемо створювати перса. Create. О, диви, який цей друїд. Overview. Werewolves, Werbear, Storm, Earth. Подивимося. Вовчики. Він вовчиків викликає. Отакі. Бля, які вони кабани, бля, реально. Диви. Ну, да. За друїда, звісно, цікаво. А це хто? Ой, Рок. Марксман. Трапс. Прикольно, круто. Да, потужно, потужно. Прикольно. Зараз магічка, магічка. Магічка. Сорцерер. Фрост, піромансі, шок. Ну да, це офігенно. Обалдеть. Да, круто, блин, сорок офигенно. Некромант. Так, давай подивимося варвара. Диви, некромант там визиває скелетонів ззаді. Так, варвар тут сидить. А ну, варварша. Капець, вони такі, блін. Збиті такі, блін. Нормально. Поки мені прикалує друїд. Друїд вовчики викликає. Сорк, ну, друїд і некар. Undead Army, Bone Darkness. Прикольно. Якісь вони афроамериканці всі. У мене є сумніння. Або за друїда, або за сорка я би пограв. Друїд, сорк, або оці от. За друїда цікаво пограти, бо вовчики викликають. Блін,
Юрець, напевно, пише, а я вже в грі, бля. Зараз, секунду. Вже скачав Резик 4 вже на базі, чекаємо топову гру. Да, Юрець, я ще вчора скачав. Я зараз на стрімі, вибач. Так, короче. Що там Юрець пише? Що там Юрець пише? Пробувати. Кораблі? Добре, Юрець. Я тута. Пиши. Пиши. Юрець, Португалія пише. Так, короче, вибираємо або Сорка, або Некра, або... Блін, я тих всіх хочу попробувати. Блін, наверное, Некра беру. Добре, все, беру Некра, короче. Беру Некра и все. Так, тёлочку. Так, Юрець, що? Що там Юрець пише? Сорі, розумію, вибач, що турбую на зв'язку. Да не, все норм. Пиши. Як можеш, потім заходи на Резик 4. Трошки пізніше я з спецом тебе чекаю. Добрий Юрець. Я тута. Так, короче, давайте создаем перса. Некромант. О, вот така мені подобається. А, біленька. О, така топ вообще. Вот така мені подобається. Воу. Не, оця потужна вообще. Так, кастоміз. Вау, вау, бля. Бля, ви подивіться, яка графа, ёб твою, бля. Це в Діабло, блін. Да вона дрищ. Худенька така. А тітьки? Де тітьки? А де тітьки? Тітьки. Юрець, я тут перса создаю, некроманта, девушку. Титьки. Так. Там Юрець пише. Біла як смерть. Давай з нею. Вона ж має бути біла як смерть. Оба. Ого, блін, які очі страшні, піздець. Все вона стрьомна, блядь. Якщо чесно. Очі, очі. А де ці очі, які були спочатку? Некромант. О-хо-хо-хо-хо-хо! Блін, оце топ. Так, чекай, де? Next. Hair. Hair. Hair color. Червоний. Чорний топчик. А ну да. О, такий вот, диви, як некромант же. Вау. Оцей клас. Топ.
А білий? Блін, і білий їй підходить теж. Офігеть. І білий підходить. Як відьмак. Зелений такий собі. Червоний з цим з чорним. Тоже клас. Оцей мені подобається цвіт. Так, а які ще є прически? Ух ти. А, і ця непогана. І ця непогана. Ну вона, знаєш, як будто моделька я не їла, блядь, 2 роки, блядь. Топ-модель. Оця класна. Ой, ця класна. Тут вообще на пацка похож. Анорексия, блядь. Ні, мені оці от, оця подобається притча. Оця. Оця топчик вообще. Для некра вообще просто мега топ. Оця класна. Так, Юрець пише. Да, тітьки. Ага, Юрець розумію на зв'язку. Да не, все норм. Я создаю перса. Некра. Девку. Давай. Це класно. Короче, ладно. Нет. Добре, давай так. Татухи. Мейкап. Чекай. Офигеть. А як цю туш зробити? Де він? Сережки. А, можна приближати. О, оці класні. Так, хорошо, фінанс. Ні, хардкор не треба, дякую. Характер. Щас. Некра. More in-depth tutorials recommended for new Diablo players. Minimal guidance on new features. Only explore hell on your own. Ні, беремо new, не будемо вийожуватися. Ветеран. Та йди нахер. Який я ветеран? Ні, я, конечно, ветеран, но я не хочу напрягатися реально. Беру адвентура. Все, погнали. Спробуємо некро. Якщо получиться, я планую показати ще сорку. Не знаю, завтра. І друїда. У нас є 3 дні. Тобто сьогодні дивимося некро. Або граємо некром далі. В суботу і неділю.
Тому що сьогодні в планах ще Resident 4 ремейк. Тому у нас сьогодні п'ятниця, так що можна позаліпати, в принципі, подивитися, але я не знаю, як воно взагалі працює, бля. Чи працює воно взагалі. В принципі, цей перса ми там робили. Sanctuary was never meant for humankind. It was forged as a refuge from the war between the high heavens. Задобав цей брендмаузер, бля, реально. Ну ти подивись на нього. Conflict. A secretive group called the Haradrim has kept mortals safe. Так, ну зараз ніби все But нормально. now this once powerful order is a husk of what it was. And Sanctuary's ancient creators have returned to claim the hearts of humankind. This is the story О, ні, of their так. downfall. Прикольно. Ворона така деталізована. Ой, бля. З'їли лошадку, бля. Суки. Демон. Херась. Так быстро. Вызывай скелетів быстро. Шла и печерку нашла. Молодец. Ой, бля. Це що за хрень? Вервольф? Цей Вервольф, ти... I should find better shelter before I freeze. Ну, поки вона у мене працює херово, я вам скажу. Так що, скоріше всього, що прийдеться на Соньки її купляти. Ну, для цього, в принципі, і дається бетка, щоб подивитися, як в тебе на твоєму желізі працює
Собственно, гра. Так. Ну, я не скажу, що я довольний, тому що вона лагає. Так. Вой. Ну, так мені все подобається, але мені не подобається, що вона в мене лагає, звісно. Ну, не те, щоб як прям лагає, ну. А вілки. Ого! Короче, там дофіга всього. Подивимося. Непогано, воно відверто не лагає. А воно якби фрізить. Ну так прикольно. А скільки я можу скелетів визивати? Парагон левел 50. Є вон парагон. Скіл 3. Блін, ну дерево скілів, конечно. Йо-хо-хо. Геморрак. Костяной Бонспир. Bloodlands. Вау. Light. Север. Blood Mist. Moon Prison. Corpse Explosion. Взрыв. Iron Man. Залізна Діва. Decryptify. Бля, ти подивись, яке дерево скілів, йопанаба. 33. А де скелети? Де визивати скелетів? А, вот. Army of Dead. Memento Mori. Stand Alone. Supreme Army of Dead. Блін, топчик, короче, мені офігенно. Мені все подобається, ну, як в принципі я нічого і... Ну, в принципі, я би так, ну, як би тупо, коротше, я не вибагливий, я би типу зміг грати так. Ну, в принципі. Але якщо я побачу, зараз ми ще пограємо, поюзаємо. Я бачу, що у мене лагає звук. Така сама хрінь, як була Callisto Protocol і Dead Space. Тобто у мене якась проблема з чи оперативки не вистачає, чи щось типу того. Тому, не знаю, можливо буду на Соньки купляти. Щоб все було ідеально, щоб можна було стрімити і получати нормально грати. В принципі, терпімо. Мародер ЦВ Completed Challenge Altar of Elite Finder. Молодец. А скільки може скелетів? О, 4. Оба. Сики. 4? 4 скелета. 4 скелета. Ну, я помню, в Diablo 3 ходили в Immortal, там, блядь, 10 скелетів, блядь. Мене ж заносить, блядь.
Everywhere. Fangs in the dark. Ah! He bit me! Careful! He's a wild one. What's going on? It to you. Oswen, hush! I'm sorry, Wanderer. You've come at a difficult time. This madman just stumbled into town and started causing trouble. Demons spilling from the ruins. Kill us all. Kill us all. Ruins? What is he talking about? Come, I'll explain. Руїни. There's evil staring in the ruins to the north. That poor monk back there must have gone inside. Even a holy man like him was driven mad by whatever he saw. Достоверно. Could you protect us from whatever is out there? We have nowhere else to turn. Evil is gathering strength in those ruins. I will bring it to heal. Truly? Oh, thank you. Да, зараз роздамо. Congratulations. Skill point. Bone Splinters. Hemorrhag. Decompose. Rip. Generate Essence 4 пулять хит. Bone Splint. Давай Bone Splinters. А куда его перейти? А, он уже. Погнали. Ми не будемо відволікатися на інші квести. Будемо старатися робити ось мейн квест. Нові речі. 15-23. Музычка прикольна. Як приближати? Ага, а що так крутиться? Так, от оці перчик. Торсо. Хай тунік, страйдрес, хай пенс, хай. Ну, тут ще кольця два, амулет, шапочка, баклер. Нахер баклер, не, скажіть. Ну, нехай.
А, вон тут пише. Skeletal Warrior Attack Enemy Close Range 4 В. Есенція. Life. Що за релікс? О, краса. О, це вже поцікавіше. Relic School. 14-22, демедж перехід, 2 кулдаун. А, вон вона на поясі у неї. Ну да, некар же носив голови всякі. Вон в руці тримає то скелета. Голову тут, черепок той. Заходимо в данж. Ну, в данжики має бути краще. Ну, на вулиці у мене... По ідеї, тут всередині має краще працювати. По ідеї. Так. Це щось, походу... Hide Glowless. Unlocks new look on Salvage. Непогано. Це ми звідси прийшли, я так бачу. Ice O Taiga. Ми зайшли в якийсь данж. Дегер. Третій уровень. Що там за дегер? Висоти. Damage per second. Дегер якийсь. Мені подобається цей скіл. Bone. Так, що там по скілах? Що це таке? Оця. Hemorrhage. 20 шанс to form blood orb. Таке. Generate essence 7 per second. Це пасівка чи що? Shadow damage. Generate S4 per enemy sleep. А, я можу далі прокачувати це коп'є своє. Або ще кастування. Давай, наверное, коп'є качаємо. Пасівка. 30 шанс to fire. Підпалити 2 цілі. Though you have 50 or more essence. Непогано, я тобі скажу. Непогано. У мене таке відчуття, типа музика з чужого грає.
Атмосферно. Атмосферно. Однозначно. Там я бачу алтар є. Ну давай наверх підемо. Сорок. Плюс 11. Шкари. Блін, це походу вниз кудись. Search depth. Ice pool. Блін, це спуск. Перші демони пішли, до речі. Маленький ці ліс. Ну ці, ракотипу. Ракотипу. О, шаман. Шамананану. Левел 4. Я качаю поки коп'ю. Я би, в принципі, не проти скелетики прокачати. 20 кіл, я думаю, Бонспір. Блін, тут бонспір є. У мене бон спринтерс і бон спір. Тоже круто. Там взрыв клона і всі скіли круті. Костяні. Там дальше костяна тюрма. Цікаво, де? А, вот скільки. Бон спірит. Бон спірит. Вот визиває. Army of Dead. Поки що качаємо. Костяне коп'є і костяні шипи. Якось так. Алтар є.
досить великий данж, я б сказав. І це ж врахуванням того, що ми чи там вверху все не подивилися. Між іншим. Це ми якби далі пішли вниз. О, ми прийшли туди, куди треба. До речі. О, коса. Короче, нормально, там шмотки підігнули. Синьку. Нову страйдер тунік. Меч. Прикольно. А це що, дворучка? А, це коса. Непогано. Тобто є варіант ходити з косою. А є варіант ходити черепок і Magic Sword. Магічний меч. І, ну, мені, в принципі, меч більше подобається. Меч і цей черепок тут. Хоча коса офігенна. Ага, можна звідси скіпнути. Тут ще цих данжів буде дофіга. Айскол. Ключ 10 хвилин. Кузнец. Кодирує. The round here are dangerous. Stock delivery. You've returned. Return. Уже юг, уже хоча б хоч більш-менш там щось виглядає. Ні, про. The old ruins are clear. Your town should be safe now. Truly. Ha! By the light, you are heaven sent. Truly
Oh, I'm so sorry. We haven't any coin to offer. But we have hot stew, good company, and... Stay for a pint. Дай Wash out the дай taste хоть of the пожрать. stew. We'd be honored if you'd join us. І вони мене будуть, Savior! типа, придадуть мене, да? Скотина. Предатель. Betrayer. А за це? Братимо провісі. Це якісь місні хтось. Не спав, да? By mother's blood, by mother's body, so shall you witness her glory before you die. Not ready yet. Це якийсь священник мені допоміг. Декарт Хейн? They're coming! Йозеф. The whole damned village! Get up! Get up! We have to fight our way out! There! Take them! Wake up. May the light preserve us. А, тепер у мене в паті монах. Все буде. Сосай,
Сосай куда сай, бля. Those heretics drugged me after I returned from the ruins. I came to my wits and escaped. Tried to get inside the chapel, but it was locked and... What manner of evil is this? Отровили. Of blood? They must have fed them to me. Jewel, how did they learn this? Perhaps the answer lies in the chapel. They kept it locked up for a reason. The key might be on that woman who was leading them. Оба. Ключ. Unlock чекал. Darkness in this place. I will look inside, but hurry. I will prepare the torch. Где дядьку? Like the mother was fed. Is this real? Во. Зразу заставочка пише. Це як в резику. Вот оно что. Shameful. Our Father has granted you a path to salvation. And yet you stray from it at every opportunity. And gamble. You covet and steal. Shameful. Sin is their birthright. Children, the lords of hell are coming to devour our world. Salvation lies not in the light, but in you. The faith has taught you to deny your heart's desire and turned you into a prisoner within yourself. Break the chains and discover who you were meant to be. Break the chains and be beautiful in sin. Resist her temptation.
Honey, it's me. I brought your child into this world. The first of many. Go to the dry steps and continue your preparations. Now, our true work begins. You came to thank the light. Короче, затащил этого падре, блин. Жестко. You collapsed inside. I thought the darkness had swallowed you. I dragged you here and put this cursed place to the torch. What happened to you in there? I saw a vision. A horned demon. She said the Lords of Hell are coming. She wanted to help the people survive. Help them. She called them her children, and they welcomed her like a mother. Mother? No. It cannot be. I must report to the cathedral. Listen, there is a hermit to the northeast. A man of questionable loyalty, but he knows of the forbidden. He might be useful to us. Bring him to the cathedral in Kyovashad, and you will be in the light's favor. Я так поняв, що вони дають перший акт. Так, ну... Давай медальончик. Resistant all element 4. Прикольно. Тут карта. Ого. Клан. Нейм. Коллекшн. Прикольно. Челленджи. Ух ты! Анубис. Мародьор за цього. Це, я так поняв, друїд. А це... ця. Мародьор. Некор. Прикольно. Классно, мне подобается.
в місті, типу, камеру приближає трохи, а за городом воно відкрутиться. А, якісь алтарі, це ліліт. Experience дає. Realm Power Core. Altar of Lilith. Challenge. А, це типу як данжик такий. Погріб. Новий хат. Чого воно не? Прикольно. Bloodlands. Ух ти. На це б я б не відказався. Кровава купюра. Про Bloodlands.
печерку переходить, блін, прикольно. Типа пригинають. Классно. Кисти збирає рослини. Ну давай трошки скусимо. Воу! Дисконект. А, все, пограли, коротше, зараз буду треба чекати, буду знову цей. Дисконект! Викинув. Це треба буде чекати знову 2 години. Ну, якщо 2 години, то я вже зараз вже нема сенсу буде чекати. Якщо зайде, то зайде. Не зайде, значить не зайде. Значить підемо вечеряти. І в резик. А продовжимо вже потім. Все. Може сьогодні ще. Може вже зранку десь там. Ну, досить требовательно, я тобі скажу. Ну, все ж таки, якщо ціна одинакова, що на ПК, що на Соньки, то, скоріш все, що на Соньки краще. Ну, конкретно мені, да. Бо комп у мене, бачиш, воно требує нормально новий процесор, напевно, більш новий. І оперативку воно хочу. Може ще більше, чи що. Щось воно, блін, конкретно дисконектнуло мене, блін. Прикольно, мне понравилась атмосфера. Тут, конечно, шикардос. Дуже круто Блайзерни зробили. Атмосферно. Ще будемо грати, ще будемо пробувати. Ще у нас є 2 дня, включаючи сьогодні, день сьогоднішній, фактично вечір. Зараз 22:16.
Часа до нового дня. Так, де мій перс, я не помню. О, вот. Вот мій перс. Дуже мені подобається, як вони зробили менюшку. Обалдеть, там графа, конечно, детализация. Ай, стоять. Дійсно. Блін, очі у неї, конечно. Ну давай, якщо пусте, давай продовжимо ще трошки, якщо пусте. 10 слотів є. Можна створювати персів. Давай спробуємо. Eternal. Що це означає, поняття немає. Eternal. World Tier Adventure. Where was error? Бачиш, ошибки бувають, там вже купа людей сидить, бля. Ошибку вибиває. Воно не заходить тут. Бачиш код. 316 719. Вот ошибка така. Ну, в общем-то, я своїм довгом зробив ОБТ, ми почали. Трошки подивилися, як воно в мене працює. Ну, я роблю висновок, що мені краще, звісно, це придбавати якби на PlayStation. Тому що на ПК воно, звісно, в мене не так працює, як би хотілося. Можна було би попробувати ще друїда і сорка зробити. Сорок. Друїд. Може за друїда просто. Блін, ну у них і пачки оці. Пачки у них, конечно. А чого вона така... Чого вона така кабанюра? Це, блін, рожа у нього. А він як індієць. Вони як повний індієць. Давай чувишку. О, мать. Мамбуча. Вот. Шоколадная фабрика. О, вот так, инки. Вот так. О, хорош. А що це мадам, вона? Якудзуна?
Це їде. Мария Ивановна. Королева дворфов. Це як, знаєш, головний бухгалтер, блядь. Так вона. Куда воно прийшло? Руденько. Вона ж друїд. Ооо. Вау. Вау. Оце друїд. Блін, ну вони такі живі, що просто капець. Оце мені подобається. Все, нормально. А, не можна почати. А, чекай. Чес. Друїд. У мене якась ошибка за некром, мене не пускає за некр, тому я вирішив. А, і тут ошибка теж. 3160. 719. Це якийсь прикол з серверами зараз. Мене пускає на сервер. Блін, я хотів би це вже зробити. От скотство. Скотство, що сказати? Я хотів, блядь, зробити перса, а вони не пускають. Водичку. Та толку вона не пускає. Вау. Ух ты. Симпатично. Оце. Блін, яка гарна маєчка. Красотка. Та толком вона не создає, блін, це. Офігеть. Ріана. Ріана. Оце їде. Їде чорнявий.
толку воно не пускає. Воно не пускає. Jazz Wizard. Да, та же самая ошибка 31679. На жаль. Як назад їде? А що це вона зробила? А що це вона? Зачем вона два? Це я друїда свого робив? Зачем вона два рази зробила? Сabo08. Ай. Магичка. Офигеть, кого она жива, блин. Топ. Вот такая магичка. Обалденно просто. Просто обалденно. Офігеть. Це прикинь, це такий вибор перса. Друїд. Ну, друїд така потужна мадам. Друїд що? Я хочу попробувати друїд ще поіграти. Візард. Ну і некромант, що я зробив. Такі скелетони там. Некромант, що я б продовжив, блін, вона офігенна. Просто топ вообще. Мені сам більше подобається. Ну, друїд, я думаю, буде офігеть крутий. Крута. Візард. І магічка має бути топова вообще. Можна ще зробити цю рога. Отака. Ой, яка симпатична. Ай, колор. О, хорош, дивики очі. Топ. Хейр. Ох ти, диви, як класно. Офігеть. Отака класна теж ключ. Хантер. Офігенно. До речі, виходить скоро фільм 30 березня. І така класна. Подземелья дракони. І така класна. Оця класна.
Прикольно, да? Ух ти! Гендель білий. Ну так. Ну і так, і так. І так класно. А так. О! Так. Непогано, непогано. Мейкап. Ну так. Ну вона типа як шинобі. О, отак ось. Татухи. Оу, шит. О, вот так. Блин, ну она такая накачана, ё. Нормально. Она создаст? JS. Шиноби. Данжон. Данжон ма. Хантер. Джесс Хантер. Ну. Да, знову ця ошибка кончена. Воно якби перса создає, а воно в мір не пускає що з серверами якась діч. Візард. Хантер. Візард прикольний. Некр така, блін, вообще, ну некр реально, я зробив некра реально, реально некра, блін, зробив. Так, давай ще попробуємо варвар щось зробити. Просто чисто інтересно. Елой. Шоколадка. Оце прикольно. Отак. Давай, он же варвар. Он же типа норды там все дела. Походу. О, красивенький. Светится. Блин. Потужно. Рыжеволосый, як Елой. Ейлой. Елой. О. Ну так топово. Фейсов.
так варвар. Виглядає взагалі-то. Або так. Або так. Ну так теж мені подобається. Так, добре. Хар'є. Все що. Опа. Ну, в неї торс такий пацанський, я б сказав. По-пацанськи. Оцей топ. Оцей класний. Так, хорошо. Ми можемо ще подивитися, які є. Так, ой. Я маю на увазі ці татухи. Да, тоже ничего так. Непогано. Це ж якісь руни. Оце мені подобається. І ця класна. Оце от плечі. Красиво. І ця, блін, оце теж. І це класно теж. Якісь руни. Це як в Supernatural, знаєте? Проти, щоб демон не вселився. Добре, давай це беремо. Логін. Якась діч з серверами.
Хантер. Хантер. Варвар. Воно не пускає мене в гру, видає ошибку. Коротше, слідчий раз, коли будемо грати, то я буду пробувати, звичайно, за некро продовжити. Ну, коротше, подивимося. Ми трошки пограли, в принципі. Я тут під кінець погрався, посоздавав персик. Коротше, продовжимо за некро. Ну, ще у нас є 2 дня, в принципі. Добре, всім до зустрічі.